Щонайменше четверо загиблих та понад 30 поранених. Такі наслідки учорашнього масованого обстрілу Дніпра. По місту та області російські вбивці випустили 18 ракет. 5 із них вдалося знищити силам протиповітряної оборони. У самому Дніпрі зафіксовано 3 прильоти по житлових кварталах, транспортній зупинці та інфраструктурних об'єктах. 10 поранених і досі у лікарні. 4 з них у важкому стані. Докладніше – Софія Богуцька. 8:30 ранку, година пік. В один зі спальних районів Дніпра з різницею у кілька секунд поруч прилітають 2 російські ракети. Від вибухів піднімається дим і пил, спалахує пожежа. Перша ракета вдарила по закинутій будівлі, інша прилетіла у жваву дорогу. Це вирва від 2-го прильоту по цій вулиці. Ракета влучила прямісінько перед пасажирським автобусом, розірвалася у 5 метрах. На щастя, водій та пасажири вижили. За словами мера Дніпра Бориса Філатова, в автобусі, який під'їхав на зупинку, було 15 людей. Що коїлося після прильоту, бачила мешканка 12-поверхівки пані Ірина. Автобус, ну там була дівчинка одна, заходила, були посічені обличчя, а водій сказали, що посічений живіт. 58-річна пані Ірина – переселенка зі Сватового. У будинку, що опинився поруч із прильотом, вона має квартиру. Під час вибуху була з онукою. Десь 8:30 ранку ми каву пили на кухні тут. Спочатку перший, ну, як вибух, не такий здоровий, а другий – дуже здоровий. І ударна волна дуже велика. Повибивало вікна, полетіли, скло полетіло. Стріляють по мирним. Безсилля. Вони тупі рашисти. Від вибуху ракети у 12-поверхівці майже не лишилося цілих вікон. Пані Марина з родиною нещодавно завершила омріяний ремонт. Вікна її оселі якраз виходили на місце прильоту. Зранку вдома були чоловік з 15-річною донькою. Ледве встигли сховатися. Подзвонила дитині, дитина не могла сказати і 2 слів. Вони заховалися в гардеробі. І чоловік стояв, накривав її своїм тілом, щоб захистити. 2 вибухи дуже потужних. Ми тільки місяць закінчили ремонт і залишилися без вікон, без дверей. Прямісінько ж на зупинці потрощений від вибуху продовольчий магазин пані Вікторії. Жінка серед уламків металу та скла намагається відшукати товари, що вціліли. Каже, зазвичай працювати починають о 8:00. Та нині її 19-річна донька-продавчиня просто спізнилася. Дитина не встиг доїхати, вона зайшла в магазин купити собі нижнє бельє. Її зупинило те, що вона не встигла на маршрутку. Так би вона вже була б тут. Второй день рождения. Решила зайти и опоздала немного на автобус. Читайте, спаслась. Допомагає Вікторії Олександр, який став свідком вибухів. Місцевий житель півдня вже шукає свою собаку Луну. Каже, втекла, бо злякалася прильотів. Мужчина, закрита собака була. Вийшла швидше, мужчина. Собака вийшла. Я біжала, посліпи, діти придержали. І от лишень знайшлася. Мені відкинуло на 2 метри і... Тобто, от... Ребенок біжав. У Дніпрі російські ракети поцілили у 3 місцях – то житлові квартали та об'єкти критичної інфраструктури. Ворожі обстріли забрали життя 4 людей. Ще 10 нині знаходяться у лікарнях Дніпра. Понад 20 постраждалих лікуються амбулаторно. Ці люди отримали різного ступеня тяжкості травми. Є і важкі, серед них це 4 людей, які... знаходяться, ну і всі інші, знаходяться в лікарнях міста Дніпра. Мінно-вибухові травми, ушиби забії головного мозку, ушиби забії грудної клітини, проникаючі травми грудної клітини, черевної порожнини, черепно-мозкові травми. Загалом у Дніпрі внаслідок ракетних обстрілів пошкоджено більше 10 багатоповерхівок, будівлю підприємства, близько 4 десятків автомобілів, автобус, зупинку громадського транспорту та кілька магазинів. Місцевим жителям влада допомагає будівельними матеріалами, аби тимчасово затулити руйнування. Гуртуються на поміч звичайні люди. У дворі між багатоповерхівками власник вірменського кафе Карен з колегами влаштував для постраждалих від прильотів містян кухню. Ми робимо зараз рисову кашу куриним м'ясом, що все їли. Люди. І чай є, теж наші друзі приїхали, підтримують. Дуже-дуже будемо допомагати, що ми побіділи. Ми повинні побіді. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.